Вона вже бачила не перший сон, коли до неї, зламавши двері, потрапив чоловік у балаклаві. Подія сталася о другій ночі. До 82-річної мешканки села Ілля, що на Подільщині, вломився незнайомець, побив стареньку та забрав 5 тисяч гривень, мобільний телефон та ще деякі речі. А після цього зник. Я спала ночі, і двері відчинили, зайшов у хату з фонариком, дуже яскравим таким, і напав на мене, побив. Забрав гроші і пішов, зламав двері, душив мене. Того ж дня до правоохоронців звернулася ще одна 80-річна пенсіонерка, яка мешкає у сусідньому селі Артирівка. Напередодні ввечері вона теж зазнала страждань від рук невідомого. Спосіб вчинення злочину майже ідентичний. Чоловік в балаклаві вибив ногами вхідні двері, зайшов до будинку та відібрав у господині 320 гривень. В подальшому співробітниками поліції протягом доби була встановлена особа зловмисника. Ним виявився 18-річний місцевий мешканець, який зізнався в скоєнні вказаного злочину. За його місцем мешкання були вилучені речові докази потерпілих. В теперішній час Окнянським відділенням поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу України, розбійний напад, а також статтею 180. 86-ю частиною 3 Кримінального кодексу України грабіж. Наразі чоловіку повідомлено про підозру та обирається запобіжний захід. Крім того, правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до скоєння аналогічних грабіжів на території Одеської області. Слідчі дії тривають. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ.